Ренесанс в Англії, здобутки і представники, шекспірівське питання. Англійське письменство доби відродження вважають наймолодшим з Ренесансних літератур заходу, однак, швидко розвиваючись, молода література невдовзі перевершила своїх попередниць, особливо ж у царині драматургії та театру. Найвищого розвідку англійська драма сягнула в другій половині 16 століття. Для втілення її на сцені чимало зробила група драматургів, попередників Шекспіра, яких за високу освиченість назвали університетськими умами: Джон Лілі, Роберт Грін, Томас Кіт, Христофер Марло та інші. Що ж до Вільяма Шекспіра, який уславився насамперед як видатний актор свого часу? Уже в наступного покоління виникло питання, назване Шекспірівським. Син рукавичника він не навчався в університеті і не отримав жодного диплома, бо в юності обрав шлях лицедійства. Його небагате найяскраві події життя це звичайна біографія актора, який віддано служив театру. Щоправда, сам митець найважливішими подіями вважав дружбу і кохання. І це Титан відродження, де ж політична пристрасть Данте, де науковий пошук Леонарда да Вінчі, де виняткова освіченість найближчих попередників і видатних сучасників, де гоніння і поневірення. Звісно, Шекспіра не оминули життєві незгоди, але вони не були трагедіями глобального масштабу, що дали привід назвати його мученоком ідеї. Однак трагедії Шекспіра-письменника, як і інші його твори, за глибиною змісту і вишуканістю форми перевершили освіту, філософію, науку та культуру кінця 16-го, початку 17-го століття. Певне, тому дехто з дослідників літературної спадщини Шекспіра не встояв перед спокусою приписати її шляхетнішим авторам, як от провідному політику і філософу, канцлеру Великої Британії Френсісу Бекону, державному діячеві Едуардо Деверо та іншим аристократам. Лише за 400 років літературознавці висунули кілька десятків претендентів. На твори Шекспіра. Щоб спростувати альтернативи Шекспіру і позитивно вирішити шекспірівські питання, досить ознайомитися з парадоксами відродження та простежити відзеркалення цих парадоксів у творах митця. Шекспірівські питання могло виникнути будь-якої доби, крім самого відродження, ніколи, ні до. Ні після гуманізм не був таким абстрактним, тобто ніколи ще людина не могла так просто абстрагуватися від соціального в інших людях і в самій собі і побачити загальнолюдське. Про це чудово сказав Білецький людей насамперед бачить у своїх персонажах Шекспір, людей у всій різноманітності характерів, у всьому протиріччі, розвитку їх, пристрасти змальовує він. Так, образотворче мистецтво відродження у звичних фігурах, мадон і святих античних богів і богинь славило і підносило насамперед людину прекрасне людське тіло, прекрасне у своїй сукупності, радості і страждань людське життя. Погляньте на обличчя сучасників Шекспіра, людей 16 століття, якими їх зрозуміли і показали нам тогочасні художники, і портрет принцеси, і портрет простої жінки в образі Матері Ісуса, вона теж була простого роду, і, зрештою, автопортрет митця є дзеркалом душі, а не соціального статусу. Шекспір бачив у своїх сучасниках насамперед людей, так само і вони сприймали простого актора, передусім як особистість. Можна сміливо припустити, що Шекспір був. Цікавим співрозмовником міг не лише вразити слухача глибиною спостережень, а й уважно слухати іншого, вважаючи його судження про життя важливими. Саме так у процесі дружнього спілкування долучилися до культури за доби відродження. Нині про спілкування. Проспілкування англійської королеви Єлизавети I, що правила за часів Шекспіра і охоче обговорювала теми науки і мистецтва відома набагато більше, ніж про розмови простого лицедія. Однак нам залишилися твори, у яких митець чимало розповів про свою добу, зокрема й про людей, що ставилися одне до одного як до особистостей. Розгорнімо одну з найвідоміших у світі книжок. Трагедію Гамлет Принц Данський, написану Шекспіром у 1600-1601 роках. Прем'єра цієї п'єси відбулася в Лондоні у 1602 році. Дія твору розгортається. Середньовічні Данії. сюжет запозичено з данської хроніки ХІХ століття, але глядачі відразу впізнали на сцені своїх сучасників. Вони ще не знали, що згодом данське королівство сприйматиметься не лише як символ Великої Британії останніх років правління Єлизавети І, а й як символ будь-якої країни, де ставитимуть гамлетам. Можна сперечатися про те, чи насправді існували люди, яких зобразив Шекспір, але жодного сумніву не викликає точність мистецького відтворення у п'єси саме Ренесансної атмосфери дружнього спілкування, серед нечисленних товаришів. Вишуканого інтелектуала і аристократа Гамлета ми бачимо студентів і акторів. У сцені вітання, з лицедіями принц виявляє не лише щиру приязнь, а й обізнаність з їхнім сценічним життям. А давній друзяка, звертається він до одного з акторів, та й ж у тебе вродила, відколи я тебе не бачив, що приїхав сюди з мене сміятися в бороду. А ось зовсім юний актор. Такі хлопці років 14-16 виконували жіночі ролі, адже жінкам грати в театрі за доби відродження, як і в античні часи вважалося непристойним. А це ви, панно, цариця небесна. Та ви на цілий закаблук до неба наблизилися з того часу, як ми востаннє бачились. Моліть Бога, щоб ваш голос не деренчав, як золотий червінець. Що вийшов з ужитку, ласкаво просимо, панове всіх. Звісно, таких акторів і такого театру середньовічні дані, яку нібито зображено в Гамлеті, бути не могло. Відразу зауважимо, що не варто сподіватися знайти тут історично достовірної інформації про середньовіччя. Доба відродження ще не знала історичної, художньої літератури в сучасному розумінні цього слова. Вона з'явиться в XIX столітті. Під машкарою історії тоді виступала сучасність. Отже, в образі 30-річного Гамлета, принца Данського неважко впізнати молодого англійського аристократа межі 16-17 століття, людину Шекспірівського покоління, так званих. Єлизаветинців. Саме за тих часів представники вищої касти могли віддати належне акторові, драматургу, поету, який глибоко і талановито осмислював проблеми своєї доби. Коли 1558 році 25-річна Єлизавета І зійшла на трон, політики сприймали її лише як майбутню наречену. Когось із впливових європейських монархів. Від того, з ким вона візьме шлюб, залежало, на чиєму боці буде Англія в затяжних війнах. Однак королева вразила і претендентів на свою руку, і палату лордів. Вона воліла лишитися безшлюбною. Єлизавета вирішила сама керувати державою. Вона стала символом Англії, доти пересічної країни на периферії Європи. Відтепер Англія і її королева не будуть ні на чиєму боці і гратимуть першу скрипку в Європейському оркестрі. Невдовзі навколо Єлизавети почала гуртуватися захоплена її особистістю молодь єлизаветинці. У 1588 році іспанський король відрядив до берегів Англії свій військовий флот, непереможну армаду. І того таки року вшент розгромили молоді адмірали Єлизаветенці. Ця подія стала початком занепаду Іспанії та стрімкого зростання Англії. При дворі Єлизавети заохочували людей всебічно освічених, навіть представники знатних родів не могли сподіватися на політичну кар'єру, якщо не вміли висловити свого світорозуміння в 14 рядках сонета. Типово для англійської поезії будову сонета три з чотирьох і один з двох рядків куплети. Літературознавці назвали Шекспірівською, хоч не Шекспір застосував її вперше. Однак саме сонети Шекспіра стали універсальною формою висловлення. Огляду на світ, створені в 1592-1600 роках і надруковані у 1609 році. Його вірші завершили класичну добу не лише англійського, а й світового сонета. Сонети Шекспіра лише умовно можна розподілити за двома загальними темами дружби і кохання. Читаючи його вірші швидко, багато і поспіль, чого взагалі робити не слід, ніби і починаєш простежувати ці тематичні групи. Аж тут думка поета вражає несподіваним відкриттям. Іноді автор порівнює чи протиставляє дві теми у збірці сонетів. Узяті як ціле античне підґрунтя шекспірівського світогляду відчувається насамперед у центральній сюжетній антитезі, невтішному, еротичному коханні личного героя протиставлено любов дружбу. Античність вважала Ерос нижчим ступенем любові і ставила над ним любов близьких родичів, сторге, любов, дружбу Філео і найвищу, безкорисливу любов Агапе. Однак ми схибимо, шукаючи в сонетах Шекспера, Шекспіра, послідовного сходження, ліричного героя, з шаблями любові, на відміну від багатьох поетів античності, середньовіччя відродження – XVIII століття, Шекспір не переймався політичними чи виховними завданнями, і з часом він навіть позбувся гуманізму, єдиного опередження, яке пов'язувало його із сучасністю. Років у тридцять митець пізнав і спробував осмислити світи людину такими, якими вони є насправді. Його знаменитий герой Гамлет говорить: який довершений витвір людина, шляхетні думки, безмежні здібності, увесь вигляд кожен рух викликає захоплення. Учинки нагадують Янгола, Бога нагадує розуміння, окраса Всесвіту, взірець усього сущого. А чого варта для мене ця істота, квінтесенція якої прах. Чоловік не вабить мене, та й жінка також, бо з ваших посмішок я побачив, що ви саме це хотіли сказати. Принцеві, діти цього відкриття допоміг батьків привид. а які – Приводи відсторонитися від гуманізму, відкривши людину, мав сам Шекспір. Чому його веселі комедії початку? 1590-х років поступилися місцем сонетам і трагедіям. Достеменно це невідомо, однак, за допомогою встановлених фахівцями дат написання багатьох сонетів і трагедій митця можна простежити бодай основні етапи його ідейно творчої еволюції, логіку його відкриття глибин людської психіки, відтак захопливим контекстом шекспірівських сонетів є його трагедії. Першу з них Ромео Джульєта ви вже прочитали у восьмому класі.